На Молодіжному дихати можна, і містянам не варто переживати стосовно шкідливих речовин у повітрі. Після бомбардування російськими ракетами підприємств північного промислового вузла у Кременчуці почали ширитися чутки про нібито витік аміаку і його небезпеку для жителів Молодіжного. Напрямок вітру був східний, і те, що там вибухало і горіло, хмари диму здувало в сторону ракетного. На посту ще є прилад для контролю аміаку. Аміак показав нульові значення, як і в інші дні. До місця подій виїздили сьогодні фахівці мобільної екологічної лабораторії. Також стан повітря екологи постійно моніторять через стаціонарні пости. Ми контролювали стан повітря навіть вчора ввечері, коли відбувалася атака на НПЗ. Підвищення або перевищення ПДК забруднюючих речовин він не фіксував. Ще у нас стоїть два стаціонарних поста, один на території конноспортивної школи «Фаворит» і один на території гімназії номер 26. Вони теж не зафіксували ніяких перевищень ні зараз, ні вчора ввечері. Через ракети, що розбомбили нафтопереробний завод і ТЕЦ, у повітря здійнялися велетенські стовпи диму. Наразі вогнеборці вже справилися із надскладною ситуацією. Як прокоментував міський голова Віталій Малецький, пожежники – справжні герої, завдяки яким вдалося локалізувати пожежу та значно зменшити забруднення повітря. Втім, кременчужанам слід запам'ятати рекомендації експертів. До моменту ліквідації пожежі дим може становити загрозу людському організму, тому зачиніть вікна. Якщо ж вам потрібно вийти на вулицю, наприклад, попрямувати в укриття, вдягайте захисну маску. Зробіть вдома вологе прибирання, за можливості пити багато чистої води. Також фахівці радять прийняти душ. Російський агресор наразі дуже лютий, адже рашистам не вдається здійснити свій ниций план із захоплення України. Необхідно бути постійно напоготові і слідувати інструкціям, як себе поводити у разі критичної ситуації. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.